Вітаю! В ефірі телеканалу «Алекс.ua» програма «Добро поскаржитися». З вами її ведуча Маргарита Компанієць. Сьогодні, як завжди, ми говоритимемо про комунальні негаразди, з якими щодня стикаються мешканці Запоріжжя. Чи хочете ви, щоб у вашому будинку було тепло? Щоб у під'їзді було затишно, а у дворі чисто? Щоб у рідному місті можна було жити із задоволенням. На жаль, це не відбудеться само собою. Усього цього ми, запоріжці, повинні домогтись. І зробити це потрібно разом. Уже котрий рік поспіль проєкт «Добро пожаловаться» втілює цю ідею у життя. Приєднуйтесь до нас, щоб обстояти свої законні права. Тиждень тому ми розповідали про напівзруйнований балкон в будинку за адресою проспект Соборний, 173. Його хазяйка 2 роки скаржиться до департаменту житлово-комунального господарства та міському голові. Але марно. Керуюча компанія також не реагує на звернення жінки. Тож ми вирішили з'ясувати, чому так відбувається і коли нарешті балкон відремонтують. 2 роки тому хазяйка 13-ї квартири вийшла на кухню і побачила величезну дірку на місці, де мала бути бетонна підлога балкону. Тоді цей будинок обслуговувала керуюча компанія «Запоріжрамсервіс». Вони зробили технічне обстеження, але акт жінка так і не побачила. У департаменті житлово-комунального господарства зазначили, в будинку за цією адресою всі балкони знаходяться в аварійному стані. Але фінансування не дозволяє включити їх до титульних листів на капітальний ремонт у 2018 році. Потім я вирішила обратиться к буряку, записаться на прием, когда я, ну, как бы, только красиво рассказывали, как можно легко попасть, оказалось, это совсем нелегко, потому что при записи существовала комиссия, которая мне объяснила, если мой вопрос будет существенный, может быть, меня и пригласят. Естественно, ну почему-то комиссия, наверное, что пол балкона на 5-м этаже в аварийном состоянии – это несущественный вопрос для города. У 2019 році те саме. Лише обіцянки і ніяких дій. Цього року Олена, не покидаючи надії, 2 місяці тому написала ще одного листа в департамент і отримала аналогічну всім іншим відповідь. Грошей немає, але потрібно зробити повторне технічне обстеження балкону. За цей час керуюча компанія в будинку магічним чином змінилась. Без жодних зборів після Нового року людям почали приходити платіжки від нового управителя – керуючої компанії «Гласіс». И что удивительно, в этот раз департамент еще сослался на такую фразу, что они дали запрос, сейчас у нас управляющая компания «Гласіс», то есть теперь «Гласіс» должен дать объективную оценку состояния балкона на рассмотрение о выделении бюджетных средств. Но фирму «Гласіс», допустим, я в глаза не видела, договор ни с кем не подписывала. Вплоть до того, что в платежках даже не указана моя фамилия. У департаменті житлово-комунального господарства підтвердили, до діючого управителя зверталися вже декілька разів. В управляющую компанию «Гласіс» мы неоднократно писали письма по этому вопросу, чтобы они рассмотрели возможность выполнения восстановления балкона или за свои средства по текущему ремонту, или за счет бюджетных средств, если они подадут предложение о включении в титульный список. Ми спробували зв'язатись із управителем, але наші спроби не увінчались успіхом. Але, за словами заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Артура Боярчукова, на їхні звернення у керуючу компанію відреагували. Зараз «Гласіс» має провести повторне обстеження технічного стану всього фасаду будинку, в тому числі і балкону 13-ї квартири. Після обслідування вони повинні підготувати пакет документів, туди буде включатися техніко-економічне обоснування, суми, які необхідні і так далі, щоб ми могли подати на возможно, включення в титульний список в зависимості від фінансування 2021 року. Та чи будуть кошти наступного року – невідомо. У департаменті пропонують ще один варіант – співфінансування. Ми будемо сподіватися, що вирішиться, але зі своєї сторони не тільки бюджет міста може фінансування, можуть і жителі фінансувати цю роботу. Якщо зібрати збирання жителів, якщо управляюча компанія ініціює збирання жителів, скаже, що є така проблема по жилому будинку, яка стосується не тільки цього балкона, але й фасаду здання.
И на собрании жители примут решение, что да, они готовы дополнительно финансировать выполнение этих работ, то эти работы могут быть сделаны за счет жителей по этому дому. Але чи реально це, враховуючи інтереси інших мешканців і нової керуючої компанії «Гласіс»? Скільки ще років хазяйка 13-ї квартири чекатиме на ремонт? Коли у департаменті з'являться кошти для того, щоб цей будинок нарешті включили до титульних списків? Ці питання поки що залишаються відкритими. Мабуть, рівно до того часу, коли металева конструкція, що й надалі висить над головами людей, нарешті впаде. А у сьогоднішньому випуску програми ми розповімо про дилему, яку ніяк не можуть вирішити мешканці будинку за адресою вулиця Сергія Синенка, 25. Вже 3 роки їх обслуговує керуюча компанія «Місто для людей». Але якість послуг аж ніяк не відповідає діючим тарифам, запевняють місцеві мешканці. Тож люди вирішили перейти до іншого управителя, але не вийшло. В чому причина? Дивіться далі у сюжеті. Цей будинок, що знаходиться за адресою вулиця Сергія Синенка, 25, здали в експлуатацію в далекому 1953 році. Останні 3 роки його обслуговує керуюча компанія «Місто для людей». Місцеві мешканці говорять, тарифи аж ніяк не відповідають послугам, яких так чекають від управителя. У нас немає освітлення в цьому підвалі. Якщо вдруг порив, чи що, тільки з фонариком. Потім ось тут з каналізаційним цим. Колодцем проблема, там оголовок нужно поменять. Подъезды тоже хотели бы, чтобы, ну, хотя бы косметический какой-то ремонт. Але косметичний ремонт під'їздів – не головна і не остання проблема. Декілька років тому у будинку протікала каналізація. Ніхто нічого не робив, поки цієї весни не залило підвал і управлінці нарешті замінили стояк. Втім, і тут вийшло не як у людей. Вот смотрите, они меняли вот этот вот стояк, вот он, вот там вот начинается на пластик. И получается, в момент, когда они это делали, они вот это вот все нарушили. И теперь, видите, вон прямо аж свистит. Вот, прямо аж. У той же день жінка зателефонувала на гарячу лінію 1580. Аварійна бригада одразу виїхала на виклик. Они посмотрели. Все продиагностировали, какие детали нужно менять, что это нужно перепаивать, что эта ошибка была сразу с момента, когда это делали. Цю заявку передали безпосередньо управлінцеві, але так ніхто і не приїхав. Плохая ситуация. До них, во-первых, не дозвониться. Потом, если дозвонишься, принимают заявку, вежливо, все, но ничего не делается. Тож люди зважилися на цей крок. У лютому цього року провели загальні збори мешканців будинку і вирішили все ж таки змінити керуючу компанію. Вже в березні відповідні протоколи надіслали до департаменту і в місто для людей. Але відповіді до сих пір так і не отримали. Місяць чекаємо, немає відповіді, дзвонимо. Ваш протокол у юриста. Несколько разів я дзвонила. То у нас карантин, ми не працюємо, ну счета виставляють. Хоча нічого не роблять, але счета виставляють. За словами Євгенії Миколаївни, у їхньому будинку є 5 із 18 квартир, які не сплачують за його утримання. Вірогідно, керуюча компанія навмисно ігнорує звернення мешканців через борги, що встигли назбиратися за всі роки їх управління. Система житлово-комунального господарства змінюється з року в рік. Але нам із вами потрібні реформи не на папері, а у житті, на практиці. Зміни повинні носити якісний характер. Послуги мають коштувати тих грошей, що ми платимо. Це те, на чому стояла і стоятиме команда нашого проєкту. Звертайтесь з питаннями, пропонуйте ідеї, діліться досвідом. Якщо ви хочете ефективно обстоювати свої права, добро пожаловатися. Щоб прояснити ситуацію, ми також звернулися до керуючої компанії «Місто для людей». І вже у наступному випуску програми ви дізнаєтесь шляхи вирішення проблем мешканців цього будинку. Загалом, за ці 2 тижні до редакції нашого проєкту надійшли десятки скарг. Зокрема, мешканці будинку, що знаходиться за адресою вулиця Сеченова, 48, скаржаться на голову ОСББ, що не виконує своїх обов'язків і не звітує про витрачені кошти. Детальніше про цю ситуацію ми розповімо у наступному випуску програми. Якщо ж і вам щодня доводиться
доводиться потерпати від комунальних негараздів, не залишайте це без уваги та обов'язково телефонуйте до нас за номером, що ви зараз бачите на екрані. На цьому я із вами прощаюся. Знайте свої права та обов'язково їх відстоюйте.